Зараз відбулось засідання воєнного кабінету при президенті України. Заслухавши доповідь начальника генерал-штабу та міністра оборони про події, які відбулись в районі Керченської протоки, воєнний кабінет констатував, що напад російських військових на кораблі воєнно-морських сил є нічим іншим, як актом воєнної агресії. Запропоновано провести засідання Ради національної безпеки і оборони для оголошення правового режиму воєнного стану. Засідання Ради національної безпеки і оборони відбудеться сьогодні о 24-й годині.